протестувальники в урядовому кварталі. Тисячі представників правих та ультраправих сил взяли участь у так званому марші проти олігархів. Поміж учасників як літні люди, так і підлітки. Вони зібралися біля стадіону «Динамо», після чого рушили вгору по Грушевського. На кілька годин зупинялися біля Кабінету міністрів, Верховної Ради та адміністрації президента. Декілька народних депутатів зайшли до будівлі уряду, де зустрілися з прем'єр-міністром, а далі передали свої вимоги ще й до адміністрації президента. І розійшлися. Минулося все без сутичок.